Всім привіт! Сьогодні таке спонтанне відео, або що знаходиться в японському холодильнику та на японській кухні у звичайний день. До речі, зацініть мої магнітики. Ось. Знаєте, що тут у нас є? Яйця, звичайно, гриби. А ось це ось натто. Воно відоме тим, що його показують на фотографіях різної дивної і бридкої японської їжі. Це такі клейкі соєві боби, які ферментовані з таким специфічним запахом. Далі у нас є такі ось схожі на макарони, які зроблені із желе коньяку. І особливість в тому, що тут майже немає калорій. Салат в Японії продається уже нарізаний, вже помитий, просто треба висипати із пакету. Далі є риба. Яка це риба, я не знаю. Тофу. До речі, тофу в Японії має набагато менший термін придатності, ніж в Америці. І також зовсім інший смак. Імбир. А ось м'ясо. Воно коштує 408 єн. Це є свинина. І найчастіше в Японії продається м'ясо нарізане ось такими ось тоненькими скибочками. Як бачите, ми його купили, бо була на нього знижка в 50 єн. На сьогодні у нас заплановане набе. Це схоже на такий суп з різними овочами. І ось продається навіть ось такий набір. Усе порізане, усе помите, гриби, цибуля, морква, все-все-все є. З овочів у нас майже завжди є зелена цибуля, морква, брокколі і найцікавіше – це корінь лопуха. Також у нас завжди є паста місо. Також у нас завжди є паста місо, різні заправки до салатів, кунжутна олія. А ось це така паста, зроблена з червоного перцю, з паприки, скоріше за все, з чеснику. І вона ось так зверху кладеться на рис і просто їсться. Також ми дуже любимо понзу. Понзу – це соєвий соус з цитрусовим соком. Також є кетчуп. Ось такий ось манюсінький майонез, бо ми зазвичай не їмо майонезу зовсім. І, звичайно ж, величезний баняк соєвого соусу, який, до речі, треба зберігати в холодильнику після відкриття. А ось мій улюблений чай. Він, до речі, виготовляється кока-колою, називається сукенбіча. І це мікс з 12 різних видів чаю. І зеленого, і пуер, і ячмінного. І він популярний через те, що тут немає кофеїну, нуль калорій. Молоко. До речі, більшість молока так відкривається таким дивним і не дуже гігієнічним способом. Молоко – це з Хоккайдо, японського північного острову. І вважається, що молочні продукти, такі як масло, молоко, найкраще саме звідти. Далі у мене є мірін, одна з основ японської кухні. І комп – це напій, який схожий на Сойленд. Тобто тут все є, що потрібно людині. І він повинен замінити людині обід чи вечерю. Одна літра має цілу 1000 кілокалорій. Ось. Рівним ділом нічого. І, напевно, найголовніше в японській кухні – та-та-та-тан! Багато-багато рису.
Рис зазвичай пересипається в ось такі баняки на 2 кілограми з мірною чашею. Сам рис ми купили аж цілих 5 кілограмів, тому я просто пересипаю їх ось сюди. І окремо купляються ось такі мішанки-доданки. Тут 16 видів різних зернових і насипається 2 столові ложки на одну ось таку ось чашечку рису. І тут є і пшено, і гречка, і льон. Все-все-все. І так японці намагаються зробити своє постійне споживання рису корисним. Різні штучки приправки. Magic salt – це сіль з різними травами. Я до сих пір не навчилась ним користуватися. Далі вакаме – водорості для умамі в японській кухні. А ось це сублімований бульйон з риби, називається хондаші. В принципі, якщо ви хочете бути дуже автентичними, то треба брати такі ось пластівці з риби і їх дуже довго відварювати. Але так як я не фанат цього всього, то просто беру і насипаю ось такі ось гранулки. І так робиться місо-суп. І ось ця штучка, це також для місо-супу, це висушене тофу.